дякуємо вам щороку. У ці жовтневі дні наші палкі серця розгораються у одну велику ватру пам'яті про незабутній подвиг українських патріотів, які в усі часи ставали на захист нашої незалежності. І ми починаємо ватру пам'яті. На вірність в країні вони присягали, народу, батьківській землі. І зброю у руки тому тільки взяли, щоб честь захистити її. В холодних землянках минали їх ночі, в боях, у навчаннях йшли дні. І з ворогом бились відважно, охоче, їх смерть не лякала в Борні. УПА, ти сяйво вільної держави! УПА, сердець палаючих заграва! УПА, наш вічний біль і вічна слава! УПА, тепер ти знову молодієш! УПА, синів і внуків світла мрія! УПА, безвинно страчена надія! УПА, тепер нічого не забути! УПА, чужих гріхів твоя спокута! УПА, це вір в отчий край розкутий! УПА, я на коліно припадаю, чолом сумів сліди твої торкаю! Тобі присягу серцем промовляй! Я мушу стати гідним сином для волі й слави України! Давай, мій народ.
дякуємо дитячому хору «Фіміам», керівник Марія Рудяк. 75 років, як 14 жовтня 1942 року на Волині була створена Українська повстанська армія. Славні сини України один за одним йшли в ряди повстанців. Це молоді патріоти, яким було 20, а то 16 років. Завдання в них було одне – здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Забуті імена. І десь зірвався крик забутих предків, стримані в мовчанні. І долями історія кричить, і долями історія волає. Не можем забувати імена. Нехай вони забутими не будуть. Хай нас нащадки в боязні не судять. Не будем забувати імена. Сьогодні і назавжди наші серця повинні берегти пам'ять про всіх, хто відстоював тоді і відстоює зараз нашу державу у смертельній війні. Прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Керівник Наталія Боднарчук. Yeah.
вихованці Мирослави Максимюк виконають для вас танець «Пам'ять за загиблими». Thank you.
Збулася їх мрія, вже вільна держава, недарма життя віддали для України. Тож вічна їм пісня і вічна їм слава. Віддаймо їм шану всі! Які подарують вам стрілецьку пісню «Лента за лентою», співайте її разом і підтримуйте її. Thank you.
збирається до завершення. Танцювальний колектив вже недовго. Проживає час, цифрові краси, спиню, не там, що воно за диво. Ось ці степи, ще небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, ягори, усе моє, що зветься Україна, така краса. Висока та неклінна, що хоспились із Богом побори. Сонячного ранку свиття пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя. Ти невинний, пригортаєш до людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві. Будьте веселі, будьте багаті, кожні оселі. Вечорів вишиваю я у кіно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві. Оселі і в кожній хаті голодні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе святую грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві. Будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві. Будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі. Шановні батьки, за витримку. Чекаємо вас на наступний рік у такому ж складі більшому. Надіємося на наш більший зал і ще запрошуємо до спільної фотографії, щоб знову лишилася пам'ятка. Будь ласка, діти, ви спільні.